Мої вітання, друзі. Мене звати Яніна Соколова, і це проект «Соромно». Я нагадаю, що ви нас можете дивитися в ефірі 4-го каналу на телебаченні і на всіх ресурсах, як 4-го каналу, так і на ресурсах із тегом Яніна Соколова. Ми створили цей проект для того, щоб ви разом з нами міняли життя в нашій країні на краще. І ми абсолютно точно знали, за кого нам соромно, а за кого ні. Дивіться сьогодні у випуску. Рейтинг ворогів мови. Хто усі роки незалежності намагався знищити українську? Ще раз попереджую. А хто по-справжньому зізнався у коханні до мови? Красива, мила і ніжна мова. Професія жебрак. Скільки на день заробляють начебто обездолені? Даю 30 гривень. І битва за місце під жебрацьким сонцем. Давай оттуда, йди оттуда. А також стрімка кар'єра колишньої сусідки Зеленського. Особисто для себе ставлю боротьбу зі зловживаннями існуючих монополій та картелей. І Янукович, якого продають за аукціону. Наступне відео нам би дуже хотілося, щоб уважно переглянула Служба безпеки України. Адже на ньому об'єднання колаборантів на тлі пандемії COVID-19. Депутати від ОПЗЖ Віктор Медведчук та пан Олег Волошин взяли участь в міжпартійному круглому столі. Ви спитаєте, Яніно, з ким? Як не дивно, це спільний круглий стіл із депутатами Держдуми Російської Федерації від партії «Єдине Росія». Подивіться цей матеріал. Об'єднатися для боротьби з коронавірусом. Відбувся міжнародний міжпартійний круглий стіл на тему співробітництва у сфері безпеки у період пандемії. У кожної з вважаємих партій, які сьогодні тут участвують, свій опит. Но разные масштабы бедствия. Україну ж представляла політсила «Опозиційна платформа за життя». Зокрема, голова політради партії Віктор Медведчук та керівник міжнародного напрямку «Робити політсили» Олег Волошин. Віктор Медведчук наголосив на важливості теми пандемії та на необхідності згуртуватися навколо ООН. Тим самим депутатам від ОПЗЖ, а тепер вже і кільком депутатам від партії «Слуга народу» заважає українська мова. Саме тому на розгляд парламенту мали намір винести законопроект, який стосувався обмеження української мови у навчальних закладах. Максим Бужанський, автор цього законопроекту, який викликав обурення у всієї проукраїнської спільноти. Люди вийшли під Верховну Раду, аби заявити, що ті, хто прагне російської мови, має їхати до Ростова. Я побувала на цій акції, побачила, хто прийшов, про що говорили і чому українська мова зараз як ніколи потребує нашого з вами захисту. Язиковий питання в Україні. Іскоренявся російський язик. Російський язик. Родной для Украины. Я против львовско-гальских диалектов, которые засорили сегодня средства массовой информации. И я не считаю то, что нам предлагают украинским языком. Это отрыжка. Питання мови в українському просторі завжди було політичним, аніж реальним. На ньому спекулювали ті політики, для яких дружба з Росією була пріоритетом, а мова – способом маніпулювати населенням. Вторим государственным языком в государстве Украины был русский язык. Ще за часів Кучми Україна схвалила Європейську хартію регіональних мов, що мала декларувати захист нацменшин. В Україні цей документ проросійські політики зрозуміли по-своєму і де-факто сприяли становленню язика. І згодом, спираючись саме на хартію, у низці міст російській надали статус регіональної мови. Річ не стоїть о том, що вводити второй там татарський, армянський чи азербайджанський язик. Річ йшла о том, що русский язик всім понятен. Хартія лягла в основу і так званого мовного закону Ківалова-Колісніченка, який у 2012-му з бійками та порушеннями ухвалили в парламенті. За законом, регіональна мова практично прирівнювалась до державної. І хоч він стосувався нібито різних мов, використовували його виключно в інтересах російської. Це і призвело до численних протестів, які тоді називали мовним майданом.
Питання мови в Україні роками підігрівалося не просто так. Саме під метою захисту російськомовного населення Путін вторгся на територію України, захопив Крим і розпочав війну на Донбасі. Вопрос в тому, щоб обезпечити законні права і інтереси русських і русскоязычных граждан Юго-Востока України. Напомню, що це, пользуясь термінологією ще царських времен, це Новоруссія. Лише торік в Україні ухвалили закон, який передбачає ширше вживання української мови в різних сферах життя – від бізнесу до освіти. Передбачає кримінальну відповідальність за наругу над нею та визнає її як один із державних символів. Попри сотні поправок і опір проросійських сил, документ таки ухвалили. За Україну! За перемогу українську! Вітаю Україну, вітаю всіх українців! Втім, нова влада, нові виклики. Таким собі Ківаловим Колісніченком 2020-го став депутат від фракції «Слуга народу» Максим Бужанський, який захотів ухвалений торік закон змінити, точніше, його частину, яка стосується освіти. Я об'яснив би це шизофренії. Бужанський подав законопроект, який відтерміновує перехід школярів, що навчаються російською на українську, до 2023 року, замість 20-го. А ще передбачає зменшення частки ведення уроків державною мовою із 80% до 60%. Ініціатива Бужанського викликала обурення як в колег-депутатів, так і в самих українців. Патріоти з протестом не забарилися. 30 років державному суверенітету і 30 років ми все ще порушуємо питання мови. Ми його порушуємо через одну просту причину. Комусь вона незручна, комусь вона заважає, комусь просто не хочеться, аби в Україні вона була основною. Саме тому сотні людей сьогодні прийшли під Верховну Раду і тисячі зібралися по всій країні. Мова – це єдина наша ідентифікація. Це ДНК нації. Мова – це дуже важливо. Це не все одно, як кажуть, яка різниця. Це не яка різниця. Ми не хочемо, щоб російська мова була в школах. Нам важливо, щоб наші діти розмовляли українською і в побуті, і в школах, і взагалі у всіх сферах. Навчатися українською навіть для іноземців – це насправді не проблема. І доводить це своїм прикладом Патріс, який приїхав до України із Конго. Розповідає, спершу навчатися українській було складно, але для нього це було принциповим питанням. Українська мова – це один з важких мов у світі. І крім цього, це один з милозвучних, знаєте, це така красива, мила і ніжна мова. І для мене це не було нормально закінчити навчання, не знати українську мову. Це для мене, воно мені в голові не лізе. Перше, для уваження український народ, який мені дали візу і дали можливість прийти тут, приїхати тут вчити. І другий просто для себе, для мене. Я був в Україні, я повинен знати українську мову. Законопроєкт Бужанського в парламенті таки не розглядали. І найімовірніше, вже не будуть, адже до осені Рада пішла на канікули, а вже з вересня російськомовні школи переходять на українську. Тож документ втратить свою актуальність. Втім, питання мови на порядку денному лунатиме ще не раз. Попереду місцеві вибори, а для політиків це чергова можливість спекулювати на емоціях виборців. Тим часом Путін вже бряцкає зброєю поблизу кордонів з Україною на території Криму. Я зазначу, що сам приїхав до Криму президент Російської Федерації і головний ініціатор і спонсор агресії на сході України 20 липня. Мета цього приїзду – церемонія закладки військових кораблів у Керчі. Нагадаю, за тривогою підняли війська Південного і Західного округів за наказом Путіна. Причина – раптова перевірка боєготовності. Заплановано 56 тактичних навчань, 35 наземних полігонів і 17 морських полігонів в акваторіях Чорного і Каспійського морів. Залучено 150 тисяч вояків окупанта, майже 27 тисяч одиниць озброєння, військової техніки, понад 400 летальних апаратів та сотні кораблів. Я жодним чином не хочу викликати у вас
почуття паніки. Я хочу, щоб ви уважно передивилися ці кадри. Скупчення військової техніки Російської Федерації поблизу району Бельбек. Охренеть, Росія, що їх так багато? Отже, що буде із Кримом? Чи можемо ми сміливо стверджувати, що повномасштабне вторгнення сил Російської Федерації з боку південних кордонів, з боку Криму, можливо, найближчим часом? Про все це я маю можливість поговорити просто зараз із журналістом, першим заступником голови єдиного кримського татарського телеканалу АТР Айдером Муждабаєвим. Айдере, привіт! Знаю, що в тебе більше інформації щодо можливих на даний момент наступальних дій, які цілком ймовірно можуть відбутися на території поблизу кордону України із окупованою територією Криму. Колони військової техніки, засоби масової інформації, які на випередки повідомляють про те, що, по-перше, 20 липня в Криму був Путін, і перевірка і морських, і сухопутних сил. Це що для України? Для Украины это означает постоянную угрозу, там ничего никогда не менялось, и, в принципе, они готовы по приказу своего фюрера в любой момент выдвинуться как с юга, так и с востока широким фронтом, это серьезно. Но об этом, собственно, и наша разведка военная говорит открыто, там наступательные бригады стоят из всех видов техники, и все у них, в принципе, готово в любой момент, тут сомневаться не приходится. Здесь вопрос в политическом решении. Что нужно будет фюреру, когда у него, так сказать, наступит час X. Но вот наше военное командование, позавчера я читал, говорит, что оно не видит как бы подготовки именно к вторжению с территории Крыма. Ну, в принципе, это вопрос трех часов разворачивания всех этих mm-hmm. вещей. Но политически, наверное, сейчас Россия додавливает историю с Минском. Я думаю, что все это бряцание оружием адресовано Владимиру Александровичу Зеленскому напрямую. Mm-hmm. Вот, как и бряцание угрозами со стороны Рамзана Кадырова. То же самое, это идет психологическая атака. Помнишь, как в фильме про Чапаева? Психологическая атака, да? Mm-hmm. Вот, и они хотят вывести президента Украины из равновесия, запугать, заставить подчиниться. Подчиниться очень понятно чему. Требованиям, невыполнимым для Украины требованиям Минского процесса, так называемым этим формулам, всем Штайнмайер и прочее. Уже все, мне кажется, кроме как официального президента, все его сотрудники и министр иностранных дел, и там глава, собственно, Минской группы, сказали, что, в общем-то, тупик, что Минск надо переформатировать или непонятно что, потому что, ну, ничего не получается. Там ключевой момент, об этом я все время говорил все эти годы, мимо ушей многие пропускают, контроль границы. Россия никогда не отдаст оккупированную территорию. Нет ни поводов, ни причин ее отдавать. Да, нет, ты зараз про Крым, про Донбасс, чи ты про все территории? Ну, я про Донбасс, потому что там они делают вид, что они хотят мира. О чем-то договориться, mm-hmm. какой-то мир, да, пудрят мозги на украинском обществе через свои медиа, эти многочисленные пророссийские, создают впечатление, что проблема в украинской власти. Они раньше говорили, что проблема в Порошенко, а теперь у них проблема в Зеленском. Этим же объясняются все эти медийные атаки на Зеленского последние. Все эти психологические атаки, и это бряцание оружием, это, безусловно, склонение к капитуляции в Мінському процесі. Ми говорили з тобою перед ефіром, що так сталося, що президент Росії Путін і Зеленський, ну, буквально в один період були в Криму. Чи взагалі ти допускаєш розмову, можливо, між Путіним і Зеленським щодо Криму? І якщо так, якою б тобі хотілося, або ти вважаєш, має бути позиція Зеленського? Ну, просто президент Зеленський, щоб люди поняли, у нього що тут резиденція, недалеко от Крыма, на острове Бирючий. Насколько я понял, он там периодически бывает. Это географический Крым фактически, поэтому, собственно, так и сказала. Понятно, что в оккупированном Крыму Путин там летает и так далее. Но я, во-первых, первая часть, я думаю, что Путин ни с кем про Крым говорить не будет. Это принципиальные позиции фюрера.
который считает свой вот этот великий рейх вечным и так далее, и так далее. Говорить о нем будет с Зеленским и со всеми остальными только тогда, когда его сильно-сильно прижмет. Да? Ну а если бы такой разговор состоялся, то я бы хотел, чтобы он был похож на разговор телефонный в 2014 году Путина с Мустафой Джемилевым, когда Путин думал склонить Мустафу Джемилева к предательству Украины, своего народа, и он ему сказал по телефону. Я буквально увидел Мустафа через там, 15 минут после окончания этого разговора, и он мне рассказал. Путин говорил, что крымских татар мы не тронем, это, так сказать, ни в коем случае мы не хотим ничего плохого сделать крымским татарам. Да? Ну, вот это цена слов русских, слов Путина. Значит, у меня к вам вопрос, значит, Мустафа обращается и говорит, что я могу сделать для крымских татар? Скажите, пожалуйста, я сделаю, что вы скажете. На что Мустафа Джемилев ему сказал, что для крымских татар вы можете сделать одно, вы убрать свои войска из Крыма. Вот, на что Путин сказал, ну, в принципе, я знаю вашу репутацию, несгибаемого человека, ничего другого от вас не ожидал, и положил трубку, после чего мелко отомстил, запретив Мустафе Джемилеву, лидеру нашего народа, виїжджати на свою родину. Да, ну, от так они ведуть себе, да. Айдаре, перед тим, як поставити тобі наступне запитання, я хочу, щоб і ти, і наші глядачі побачили кадри протестів, які відбуваються в російському місті Хабаровськ. Причина цих протестів – арешт губернатора Хабаровська, якого звуть Сергій Фургал. Я зазначу, на вулиці вийшли щонайменше десятки тисяч людей. Як відбуваються ці протести і що говорять люди на вулицях? Подивіться. Айдере, ця хвиля протестів, які охопили місто, чи може вона бути, ну, знаєш, таким маленьким вогником, який перетвориться в велику кількість і в такий великий вогонь протестів, які охоплять всю Росію, якщо населення цієї країни буде незадоволене діями Кремля? Ну, я прошу прощения у всех людей в Украине, которые строят романтичные планы о том, что в России может быть какая-то внутренняя революция. На мой взгляд, ее не будет. На мой взгляд, ну и сейчас же видно, что ни Петербург, ни Москва, а там решается политика в той стране, не поддерживают этого, как бы, эти протесты. Протесты, это я прочитал подробности, они имеют экономическую подоплеку, это дележ Амурстали. Это завод огромный, ну, единственный, крупнейший за Уралом, которого должны идти заказы на строительство гипотетического моста на Сахалин. Да, и вот из-за этого перед этим решили отжать у губернатора его долю, вот, Амурстали. Значит, вспомнили ему старые грехи, были они или нет, я не знаю. Там у людей, которые из 90-х и которые члены ЛДПР, как этот губернатор, там, я думаю, скелетов даже не шкафы, а грузовики могут быть. Вот. Но суть в том, что этот протест не имеет никакой внешнеполитической подоплеки. Эти люди не протестуют против политики России, против войн, против всех этих лозунгов типа «Крым наш», типа «Украина не существует» и так далее, и так далее. Это такая сборка регионального, даже не всероссийского, регионального уровня. Да, элиты кому-то какие-то нравятся, кому-то не нравятся. Да, они могут выйти, кричать «Путин вор», хотя на самом деле Путин не вор, конечно, а убийца, как и российская власть. Но это такая фейковая повестка покращения, улучшения жизни внутри рейха. Она никак Украины не касается и никак не перейдет в революцию, потому что главный принцип вообще жизни российского общества всех последних лет – это как бы не было хуже. И вот как бы не было хуже, это означает, что я не верю в то, что это может перерасти в какое-то восстание. Тем более, что, еще раз повторю, они не считают свою страну в чем-то там неправой. И я думаю, что если выйти туда с украинским флагом, то это никакая полиция. То есть полиция российская еще и будет тебя защищать, я думаю, ну чисто формально, потому что тебя начнут рвать эти демонстранты. Вот.
вот, которые, на части из которых георгиевские ленточки, там, маечки какие-то с Путина, значки, я не знаю. Вот. Единственное, правда, да, они в этот раз типа не бьют челом царю, а типа начинают его ругать, да. Но я думаю, что либо какую-то кость им бросит, либо даже не бросит. Путин демонстративно не обращает внимания на это. Никто это не показывает нигде. И я не вижу никакой смелости, никакой цельности, никакого единства среди людей в разных регионах, чтобы их объединило, чтобы жестко противостоять существующей в России власти. Потому что, ну, как бы внутри там, да, ну, всегда кто-то недоволен, там, пенсии, там, чем-нибудь еще. Но главное это все-таки для каждого русского человека ментально. Главное это сила его страны. Если у любого вот эти демонстранты спросите, надо ли отдавать Крым, возвращать, надо ли возвращать Донбасс, является ли Украина страной, с которой следует помириться и выплатить ей репарации. Я думаю, комментарии будут такие, что мы как бы не будем сиять этому довольны. Ми чуємо з боку офіційних органів прес-служб, які представляють і Службу безпеки, і Офіс президента, та й сама офіційна сторінка президента. Весь час фразу «друга сторона». Ми вкрай рідко чуємо слова «Російська Федерація», слова «країна-агресор», ну, «терористи», «сепаратисти» і тому подібне. Я спитаю тебе просто, так буквально бліц-запитання, чи буде Росія наступати? Твої щодо цього короткі думки, і чому Україна і досі після 6 років війни не може сміливо вголос кричати про те, що ми маємо конкретного ворога, і йому ім'я Російська Федерація, країна-агресор і Путін – президент Росії? Я уверен, что рано или поздно, вопрос лишь в сроках, Путин отдаст приказ о широком масштабном наступлении на Украину. Это заложено в природе этого режима, то есть даже это не режим какой-то, Путин не узурпатор, это фюрер, который должен вести за собой народ, объединенный идеей превосходства. И Путин это не Франко, Путин это не Пиночет, Путин это именно лидер такого русского типа. Русским нужны завоевания. Постоянное завоевание вовне. Или вспомните Первую мировую войну. Она началась как раз тогда, когда власть начала качаться, вот когда были какие-то недовольные там, в Петербурге, в Москве, в регионах. Что объединило русскую нацию тогда? С нами Бог, православие, там, Петербург переименовали в Петроград и пошли воевать. И закончилось это все тем, что когда Россия, правда, ну, де-факто, она же войну проиграла, по большому счету, да? То есть была истощена, изношена, и вот все потом и произошло. Это единственный путь, как бы, когда такие режимы падают. Изнутри они не меняются без внешнего воздействия. Ну и про что-то еще? Про Зеленського и все керівні органи, які мовою прес-служб ніяк не можуть чітко назвати, хто ворог, називаючи Росію второю стороною, ну і різними іншими словами, не застосовуючи словосполучень терористична держава, країна-агресор, загарбники, сепаратисти, терористи, ну і, власне, терорист номер один Путін. Чому це не так? Я не знаю. Причин в голову людям зарезать не научился. Я могу только сказать, что это все не имеет никакого смысла. Даже больше того, это раззадоривает. Вот знаете, такое поведение, когда типа жертва пытается вести себя тихо. Да, у меня просто были в молодости интервью с серийными преступниками, убийцами, когда я начинал заниматься журналистикой. Вот он мне сказал, что когда жертва ведет себя тихо, это прямой путь к ее гибели. Потому что только когда жертва громко себя ведет, сопротивляется, кричит и так далее, тогда она имеет шанс. И, то есть здесь в норку не спрячешься, и закрыть глаза и сделать вид, что ты спрятался, ни у кого из нас не получится. Поэтому я призываю прекратить эти попытки не разозлить агрессора. Mm-hmm. Он еще больше злится, когда так. Единственное, что может остановить, это, на мой взгляд, почти 100% вероятность нападения, и снизить этот процент, по крайней мере, нападение страны России, это очень-очень, наоборот, такая жесткая риторика, это демонстративная забота об армии, это постоянная информация об усилении нашего военного влияния на вооружениях новых, о наших военных отношениях с союзниками, с партнерами, точнее, и так далее, и так далее. Вот нужно не рассчитывать на милость Путина, а приобретать поддержку Запада. Тем больше, что западный мир постепенно меняется, скорее всего,
ну, я так предполагаю, власть в Соединенных Штатах буде другая. Угу. Вот, і цифри говорять саме про це. Байден зараз більше набирає, ніж Трамп. Вот, но Байден это друг Украины, человек, который знает вдоль и поперек, проездил фронт. Я знаю людей, которые с ним ездили. Не буду оценивать его лично, но я знаю только то, что с ней, он, по крайней мере, не будет бояться подписывать санкции против Путина, я так надеюсь. Да? Да. Вот нам нужно просто в сильном виде дожить до того момента, когда у Путина уже не будет даже гипотетического желания испытать судьбу этой уже большой войной, потому что, безусловно, она закончится смертью его режима и крахом этой страны. Да? Но нам-то хочется сохранить свои жизни, поэтому нам надо быть очень сильными и показывать мускулы. Вот и все. Дякую, Айдере. Слава Україні і Крим – це Україна. Дякую тобі дуже за цю розмову. Хто тримає нас за дурнів і перманентно бреше з екранів телевізорів? Наша постійна рубрика «Vox Check» спільно із одноіменною компанією розповідає про брехунів і маніпуляторів з боку української влади. Хто набрехав найбільше цього тижня – дивіться далі. Пускай со Штатов откроют три банка, немцы откроют три банка, китайцы откроют три банка, да нам все равно, кто откроет. Если они будут давать под 1,2% годовых, как они дают в Европе. Соромно. Можно открыть хоть сотню банков, але ставки, как в Европе, мы просто так не отримаємо. Низькі ставки в Європі з'явилися не просто так. Це результат якісної економічної політики і, відповідно, міцної економіки. В Україні досі цього немає. То навіщо розводити популізм в темах, в яких навіть не розбираєшся? Соромно. Якщо будуть такі випадки, там де пам'ятаєте, коли Петро Олексійович Порошенко казав, що ви просили на 75% підняти тарифи, ми підняли на 100%. Якщо хоча б буде слово щодо підвищення тарифів в цьому тексті, я точно не буду підтримувати взагалі таку співпрацю, однозначно. Соромно. Ну, по-перше, у Порошенка не хизувалися тим, що підняли тарифи. А по-друге, у меморандумах з МВФ йдеться про ринкові тарифи, а не підвищені. Навіщо? Якщо тарифи не ринкові, то різницю покриває держава з наших же з вами податків. І тоді грошей не вистачає на інші важливі речі, наприклад, школи чи дороги. Якщо ж грошей на комуналку не вистачає, то є субсидія. Народний депутат і не знає таких базових речей. Соромно. Коли Юлія Володимирівна була прем'єр-міністром, а я вже був тоді дорослою людиною, пам'ятаю, курс нас впав 2 рази. Соромно. У 2008 році під час прем'єрства Тимошенко гривня впала з 5 до 8 гривень за долар, а державний і гарантований державою борг з 2007 до 2009 року подвоївся. Але Олексій Гончаренко, очевидно, забув, що 2008 рік відзначався ще й світовою економічною кризою. І економіка впала не лише в Україні, а й по всьому світу. Ми, звісно, не захищаємо популістичних прем'єрок, але навіщо Гончаренко так маніпулює? Соромно. Нас тримають за країну третього світу і нас тримають за бананову республіку. Так от, що вони тут пишуть? Вони будуть тепер Вищу раду правосуддя, яка призначає всіх суддів в Україні і знімає всіх суддів в Україні, формувати от такими незалежними, зараз я вам прочитаю, комісіями, які складаються виключно з людей з відповідним досвідом в інших країнах. Соромно. Раніше не залучали експертів з досвідом роботи за кордоном. І як? Дуже в нас якісна судова система? Спойлер – не дуже. Можливо, якраз така, як в країнах третього світу. А зараз, коли відбір суддів у Вищу раду правосуддя буде чесним і прозорим, в нас є шанс на якісні суди. Але, напевно, Юлія Тимошенко хоче, щоб все залишалося як є, як в країнах третього світу. Соромно. Эту стратегию сегодня власти выбрала. И я, ну, закрыть школы, закрыть больницы, продолжить реформу Супрун, продолжить реформу среднего образования. Соромно. Взагалі-то стратегія в іншому. Відкривати якісні школи, де дітей навчатимуть, і закривати ті, в яких майже немає учнів, а замість фінансування пустих ліжкомісць в лікарнях фінансувати пацієнтів. Так відбувається у цивілізованому світі. Але Наталія Королевська, напевно, хоче не цивілізованого шляху, а щоб гроші йшли з бюджету і далі розбазарювались. Соромно.
Голова антимонопольного комітету, сусідка президента. Та як депутати від фракції «Слуга народу» відтягувалися після важкої парламентської роботи на вечірці в одному зі столичних клубів. А також наше власне розслідування, як працює мафія жебраків. Дивіться далі у «Соромно». Професія жебрак. Скільки на день заробляють начебто обездолені? Дають 30-40. І битва за місце під жебрацьким сонцем. Тобою туди, йде туди. А також стрімка кар'єра колишньої сусідки Зеленського. Особисто для себе ставлю боротьбу зі зловживаннями існуючих монополій та картелей. І Янукович, якого продають за аукціону. Ольга Піщанська стала головою антимонопольного комітету. Ще рік тому ця пані займалася пересічним бізнесом і організацією справ, пов'язаних із фірмами з консультативних послуг і закупівель. Але з приходом до влади Володимира Зеленського і партії «Слуга народу» кар'єра пані Піщанської пішла стрімко вгору. Спочатку вона стала заступником голови АМКУ, а днями сіла в крісло очільника цього хлібного без перебільшення відомства. Чому так? Ну, почнемо з того, що ця пані була сусідкою українського президента Володимира Зеленського, коли ті жили у Кривому Розі. Пане президенте, ви ж обіцяли ніяких кумів, сусідів і друзів на важливих державних посадах. Виходить, збрехали. А що, так можна? Розквіт квартальної епохи та вихідців з Кривого Рогу. Колишня сусідка президента Зеленського Ольга Піщанська очолила антимонопольний комітет. Особисто для себе ставлю боротьбу зі зловживаннями існуючих монополій та картелей. Використання інструментів пониження бар'єрів входу на ринки. Припинення антиконкурентних дій органів влади. Опозиція в особі фракції «Європейська солідарність» у парламенті навіть звернула увагу на те, що не всіх з кварталу забезпечили посадами. Знаєте, шановні колеги, от мені зараз трошки обідно стало за Євгена Кошового із 95-го кварталу. Рік йому не можуть знайти посаду. Да що ж таке відбувається, врешті-решт? Він чим завинив перед президентом Зеленським? Це ж його друг, вічний партнер по інтермедіям, на роялі, ну, може, з іншим, але майже грали разом. Призначає друзів, призначає тепер сусідку або сестру сусідки. Чим вона, ця зараз кандидатка, була відома? Вона ще рік тому очолювала товариство з обмеженою відповідальністю, а зараз на рівень голови антимонопольного комітету. Під куполом почали думати, гадати, як тепер в антимонопольному комітеті вирішуватимуть важливі для країни проблеми. І кум кумі буде доказувати, що треба робити. Про тісні родинні зв'язки президента Зеленського з Піщанськими чутки ходили давно. Рік тому Світлана Піщанська, сестра новопризначеної глави АМКУ, очолила італійську компанію, якою до президентства володів Зеленський. Розслідування провели журналісти телеканалу «Прямий». Товкою «Сан-Томасо» в Італії нині володіє кіпрський офшор «Альдоранте Лімітед», бенефіціаром якого до президентства теж був Зеленський. Але після кількох викриттів у ЗМІ президент позбувся проблемних активів. Кіпрський офшор переписав на таку собі Єлена Хасієнко, а от в італійській компанії у липні 19-го директором стає Світлана Піщанська. Словом, тепер антимонопольний комітет у надійних руках Криворізького 95-го кварталу. Випила за кермом – не біда, бо ти – депутатка Київради. Ці кадри відзнято 3 місяці тому. Людмила Костенко і Володимир Солончак, тоді ще заступник столичного мера, розсікали на мерседесі нічним Києвом. Їхали з вимкненими фарами. Зупинила поліція, заступник мера накинувся на правоохоронців з кулаками. Ти на кого руку підняв? Ти що? Затримав. Ти на кого руку підняв? Яке затримання? За що? Напад на працівника поліції. Та ну не ганіть! А сама Людмила Костенко відмовилася проходити алкотест і почала виходити на дорогу. Не йдіть на проїжджу частину. Я не йду, я хочу воду дати.
Ці кадри вартують першого місця в конкурсі «Як матусі проводять свій час на карантині», який сама депутатка Київради оголосила за 2 тижні до своїх нічних пригод. Якби існувала Нобелівська премія за сценарій ідеального проведення карантину з дитиною, лауреатом була би добра половина наших матусів. Я пропоную прийняти вам участь у конкурсі. Зніміть відео, як ви проводите карантин з дитиною та вигравайте цінні призи. Деталі на моїй сторінці в Інстаграм. Машини, закройся. Закрой двері, щоб нас знімали. Після нічних вояжів мер Києва Віталій Кличко звільнив Володимира Солончака. А тепер Солом'янський суд закрив справу проти Людмили Костенко, бо вона визнала провину і розкаялася. Закрите провадження про адміністративне правопорушення стосовно Костенко Людмили Васильівни. Матеріали справи передати на розгляд трудового колективу товариства з обмеженою відповідальністю «Спільне підприємство «Піта Хліб». Ось так тепер за недверезі пригоди на дорогах Києва Костенко, як за радянських часів, лише пожурить трудовий колектив, де вона працює економістом. І на тому й все правосуддя. Ти на кого руку підняв? Ти чого? Тим часом «Слуги народу» після тяжкої парламентської праці святкують вихід на канікули. Нічний клуб, алкоголь, усі без масок і, звісно ж, чорний бумер. Глава фракції Давид Арахамія у вишиванці, хильнувши з пляшки, виглядає задоволеним своєю роботою в парламенті. Хто тяжко працює, той гарно відпочиває. При цьому президент і головний «Слуга народу» переконував громадян дотримуватися карантинних заходів. Я хочу побажати всім важливої запоруки цього здоров'я – це терпіння. Терпіння, щоб дотримуватись карантину та дочекатись безпечної обстановки. Може, ці танці «Слуг народу» тривали лише до 22-ї години? Рівно до того часу, коли це не заборонено карантином. Але хорошим слугам танцювати нічого не заважає. Професія – жебрак. Так, ви все правильно почули. Існує така професія. Ви бачите цих людей у підземних переходах, біля церков або просто на світлофорах, коли люди підходять і просять у вас милостині під дуже благородним і інколи сльозливим приводом. Наша журналістка Анастасія Жук провела експеримент, аби дізнатися, скільки заробляють жебраки, як в цілому працює ця жебрацька мафія. Подивіться далі ексклюзивно від «Соромно». У них немає вихідних, а коли ви тільки йдете на роботу, вони вже працюють. Вони вдають із себе бідних та немічних, хоча насправді заробляють набагато більше, ніж звичайні люди. Це жебраки. Скільки коштує місце під жебрацьким сонцем? Та чи можна просто так прийти і просити в людей гроші? Я вирішила перевірити на собі. Одягнувши старі речі, вирушила до столичної станції метро Либідська. За інформацією, що мені вдалося отримати на вихідних, тамтешній підземний перехід перетворюється на грошове містечко. Місце зайняла, легенду собі вигадала. Сама не місцева, з дитячого будинку. Звідти вигнали, батьків немає, документи забрали, гроші потрібні на їжу. Не минулої хвилини, як мене почали звідти, м'яко кажучи, просити. Давай я туди, я туди. Я ні, ні. Як не туди, я туди. Давай туди, біби сторінку. Я уйду. Чоловік, що начебто ображений долею, виявився, як бачите, не дуже чемним. Поводиться так, наче зайшли на його город. Тому він розлючений. Ви тут постійно сидіть? Я просто вас раніше здесь не бачила. Тебе я не бачив здесь. Я постійно, це моє місце. На сварку починає збігатися народ, а дідусь продовжує свої погрози. Ти куди влітиш? Давай, давай, давай. Нічого давати йому їй. На їду, хай її робить іде.
Але дідусь не правий. Вона працює, тобто я, і продовжую вживатися в роль жебрачки. Просто я хочу вас попросити совету. Але, як виявилось, просто просити у людей гроші недостатньо. Є певні технології, як це потрібно робити. У переході тієї самої станції метро Либідська місцеві аборигени-жебраки мені підказали, як правильно писати таблички. Я просто... Як? Ну, читати. Ну, читати умієш? Да. Інструкції отримано. І ось я вже поряд з найпопулярнішим пунктом збору жебраків Києво-Печерської лаври. Тут свій майстер-клас. Як професійно просити, аби викликати більше жалості у прохожих. А ти як мовчиш, то вони тобі нічого не знають. А що кричати треба? Просто... Поможіть, я не знаю. Пожертвуйте. Отже, коучинг від жебраків не пройшов дарма. І перші результати, тобто гроші, в руках. За час нашого експерименту, абсолютно нічого не роблячи, я встигла трохи підзаробити. За 10 хвилин – 10 гривень. Одна хвилина – 1 гривня. За годину це виходить близько 60 гривень. Якщо цю суму помножити на типовий 8-годинний робочий день офісного працівника навіть з перервою на обід, то за місяць, за 20 робочих днів сума складе близько 10 тисяч гривень. Для порівняння, зарплата медсестри міської клінічної лікарні складає 4800. А ось таких милих, на перший погляд, бабусь у фартухах і хустинках можна зустріти мало не на кожній центральній станції метро Києва. Однак, не приведи Господи, спробувати зайняти їхнє місце. Станеться приблизно ось так. Дій, раді Бога, не ругайся за мною, не дай Бог посвіти. Алло, Оля, я відправила. Не рада бути. Я таки, да? Після цієї бабусиної тиради намагаюся вгамувати ситуацію. Пробую домовитись про право зайняти тутешнє місце. А з ким можна договоритися? Я ще раз так. Уже всі стоять. Ти думаєш, я можу заробляти 50 рублів в день, і то не дають. Дають 30-40. А ви почекайте, а ви що, виходить, віддаєте там якісь процент? Ді, раді Христа, я тобі нічого не сказала. Не хочу я скандалитися, так розумієш. Він ще минуту на минуту подає сюди. Я вирішила зачекати того бандита, як сказала бабуся, аби домовитися з ним про точку та процент моєї зарплатні. Того вечора він не прийшов. Як мені сказали жебраки, нерідко гроші передаються вуличними продавцями квітів. Це вже вище за жебраків каста. А вже від них фінанси перетікають смотрящому за точкою і далі за мафіозною ієрархією. А те, що мені вдалося заробити у переході, тих 10 гривень і пачку печива, я залишила дідусеві. А тепер хвилинка оголошень. Продається справа Віктора Януковича. Так, документи, які мають стосунок до президента-втікача, нині можна придбати на білоруському онлайн-аукціоні. Стартова ціна – 49 тисяч білоруських рублів. Це 560 тисяч у гривнях. Продавець з Росії, з Брянської області гарантує – всі документи – оригінал. Є копія паспорта Януковича, кілька його підписів, а ще його банківські документи із печатками про відкриття рахунку. Анонімний продавець гарантує конфіденційність і безпечну угоду потенційним покупцям. Готовий навіть вислати документи після повної оплати всієї суми. Кому може знадобитися цей антиквар, мені важко сказати. Але те, що ціна цим документам – гріш у базарний день, думаю, сумнівів ні в кого не викликає. Леніна вже розбирають по кістках. Мощі Володимира Ілліча продавали громадам православних комуністів працівники мавзолею. Вдумайтеся, як це красиво звучить. Громади православних комуністів. Це саме ті, що вважали релігію опіумом для народу, тепер влаштовують ось такі розпродажі. Подейкують, що мощі собі прикупив і один із головних комуністів Російської Федерації Геннадій Зюганов. Про інший треш життя за перебріком дивіться в нашій одноіменній рубриці.
Покупателями были представители общин православных коммунистов, которые действуют в России без государственной регистрации, поклоняются Ленину как святому и считают его личным другом Иисуса Христа. Почем опиум для народа? Предполагается, что ладьевидная кость левой стопы находится в личном реликварии Геннадия Зюганова. Провести там обыск не позволяет депутатская неприкосновенность. Нет, этому не бывать, этому не бывать, этому не бывать. Коммунистическая идеология, она очень сродни христианству на самом деле. А кодекс строителей коммунизма? Это сублимация, это просто такая примитивная выдержка из Библии. Да ладно, да ладно, да ладно. Вот смотрите, Ленина положили в мавзолей. Но чем это отличается от мощей святых для православных? Да, просто для христиан. Во имя Отца и Сына и Святого Духа предлагаю вам на международном уровне президенту России Владимиру Владимировичу Путину передать полномочия мне, схиигумену Сергию. 3 дня я наведу порядок в России. Духовные силы в России есть, о которых вы даже не подозревали. Человек, который лежит на Красной площади, является, можно сказать, лицом нашего государства, я думаю, что поток туристов при смене костюма увеличится. Я думаю, кстати, если бы он был жив, он был бы очень рад. Почему вы именно Ленина решили переодеть, а не Путина, например? Вроде сейчас же, вот вы говорите, переговоры, но Ленин-то он уже не ведет переговоры. Ну а тепер про тих, за кого нам не соромно. Кадри, які ми зараз вам продемонструємо, захоплюють дух, адже на них бойові навчання наших військових. На відео бійці 14-ї окремої механізованої бригади Романа Великого відточують свої бойові навички. Хочу нагадати, що військові з цієї бригади брали участь у звільненні Лисичанська, Северодонецька, Рубіжного, Мар'їнки, Красногорівки. Були в боях на Савур-Могилі та Дебальцевому. Днями на полігоні вони продемонстрували, на що здатні. Народна слава відомого діалогу від депутатів фракції «Слуга народу» під умовною назвою «Корабельна сосна» набирає обертів. Тепер же створюються навіть музичні твори, в основу яких покладена ця феєрична історія. Отже, на сам кінець лауреати багатьох міжнародних і всеукраїнських інтернет-конкурсів – люди, які створили безмінний хіт «Баба Да». Насолоджуйтесь. Двоє слуг присіли за столом, почесать шершавим язиком, облизать кому-то мощний зад, поругать кого-то где-то за. Два філософа розкинули пасьянс, тюнінгуються красавицы у нас. Есть рабочая батута одна, вот такая корабельная сосна. А она баба-да, баба-да, а она баба-да, баба-да.
Ось таким був проект «Соромно». Я нагадаю, що ви нас можете дивитися на телебаченні в ефірі 4-го каналу, ну і в інтернеті на всіх ресурсах Яніна Соколова. Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці, вона так і називається «Соромно». І живіть так, аби ніхто ніколи вам в очі або в спину не сказав. Як вам не соромно? До зустрічі наступного тижня! We'll be right back.